Я б сказала про тенденції, не більше про такі, знаєте, голоси, як про тенденції, які чітко прослідковуються у засобах масової інформації західних, причому провідних. Перше – це Foreign Affairs, це журнал, який є дуже популярним на Заході, він, по суті, в Сполучених Штатах, він деякі навіть говорять про те, що він певним чином навіть формує зовнішню політику в якійсь частині Сполучених Штатів і є її таким дуже яскравим відображенням. І ось десь тиждень тому була публікація в цьому журналі з приводу Володимира Зеленського. І сенс цієї публікації зводиться до того, що Володимиру Зеленському не варто будувати в Україні автократію, що на сьогодні він дійсно увійшов в історію, коли Україна, від якої ніхто не очікував такого опору, змогла дати опір гідний другій армії світу. І йому варто, коли прийде час виборів, дати можливість вільним демократичним виборам пройти і, можливо, навіть самому не висувати свою кандидатуру для того, щоб увійти в історію як переможець фактично цієї великої війни, дати можливість українському народу обрати новий парламент, нового президента і у випадку, якщо у нього в подальшому буде бажання, то через строк він може знов повернутися і спробувати висунути свою кандидатуру на виборах, які будуть потім. Це перше, на що б я хотіла звернути увагу, і мені здається, що це якраз, оце якраз і було сигналом якраз владі. Це не більше сигнал нам був, а більше сигнал владі. Друга публікація важлива, вона нещодавно вийшла в оборонному виданні Defense One, Defense News, точніше. Також подібні меседжі, вони зараз лунають активно і в Сполучених Штатах, і в Європі. Вона стосується того, як утримати єдність Заходу. І якщо говорити про її зміст, то там говориться про те, що зараз Сполучені Штати цілком природньо вимушені будуть значну увагу приділяти Індо-Тихоокеанському регіону і меншу увагу європейському континенту. Але європейські країни, вони на сьогодні вже усвідомлюють більш ніж загрозу. І вони дійсно готові активно допомагати Україні для того, щоб перемогти у цій війні. Але якщо ми зараз всі, не тільки Україна, це було звернення не тільки до нас, а й до всієї Європи, що якщо ми зараз знов повернемося до минулих чвар, про те, хто більше допомагає, хто більше постачає зброї, хто менше постачає зброї, хто швидше її постачає, хто повільніше, хто всі обіцянки виконав, хто не всі, то це може нанести дуже потужного удару по цій європейській єдності в той момент, коли Сполучені Штати будуть зайняті іншим континентом. І що нам потрібно менше влаштовувати цю конкуренцію країн між собою в частині допомоги Україні. Хоча певний час, звісно, вона нам допомогла, да, ця конкуренція. І на сьогодні більше працювати на те, щоб ці країни не конкурували, не змагалися між собою, не сперечалися, а працювали спільно як єдиний організм. І от мені здається, оці два таких меседжі, дві таких лінії, вони є важливими для нас.